недавно сбили альтанки. У каждого свой праздник, да? Скажи, по-своему празднуют на уму. Не дуже гарно, коли Біла гора загорілася ж. Це взагалі місце, де мешкали з Києва, де сармати мешкали. Мамай зробив там з Матковським звалище, сміттєзвалище. Ну, мається в увазі вже неухожене. Ну і щоб не портило зовнішній вигляд, вони його підпалили. Ну, якраз в акурат до виборів знищується. А те, що це екологічна катастрофа, нікого не турбує. Да, здесь дуже багато дітей ми бачимо. Будь ласка, дуже уважно себе поводьте. Не вживайте, чи нічого. Праздник вишиванки.